Есть веревка, есть крючок, заходишь, кидаешь и вытягиваешь. Не зірвали, значит, может метрів 5 пройти. И пішов дальше. Двери так само, зацепив за двери, один приоткрив, открив. Например, кольца прикраси, так, цепочки лежать, і під ними купотям роблять закладні гранати. Точно так же дитячі ігрушки, іграшки, так. Та все трупи своїх же солдатів вони мінують. Все, що може бути, от, особливо яскраві речі, які можна підняти. Сейчас мы принесем, у нас там есть и есть. Ну, сейчас я эта хата так горела с всех сторон, что я не могла спасти никуда ни собаку. Они сгорели, и курочки, и гуси, все погорели. А мы что-то, все погорели, он выжил. Он молодец, ему Бог помог выжить. Тут уже ходили, так что там можно ходить. Дня три назад мы приехали сюда. Под розписку, що у нас, якщо зірвемося, солдати не відповідають, писали розписками. Ну так, а зараз приїхали собак погодувати, подивіться, щось тут. Я ще копачика купила, ядки хочу пополоти. Ну, вроді би говорять, якщо провели ж розмінування, ну на городі не йшли, розтяжку була. Але іначе вона вже обезврежена, ну не знаємо. Ми сиділи 5 днів. А потім вже просто виїхали із-за дітей, тому що невозможно вже було. Вже просто лупили по нашим хатам. Якби не було війни, то, звичайно ж, всіх цих робіт з розмінування було б менше. Не було б цих снарядів, які дуже підступні. І, відповідно, цього б всього не сталося.